20 учителів у 4 номінаціях змагалися у 2-му етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2016». Загалом за звання кращого педагога в області у відбіркових турах взяли участь понад 500 учителів. Цього року оцінюють учителів англійської мови, математики, історії та захисту вітчизни. Особливість попереднього року, і надіємося, що будемо в цьому році також, що попереднього року всіх 4 номінаціях війшли в фінал, і 2 стали переможцями всеукраїнського рівня. І цього року також плануємо досягнути хорошого результату. Журі обере в кожній номінації кращих, які будуть потім представлені на всеукраїнському рівні. 2016 рік англійської мови в Україні. Відтак, уроки з цього предмету під особливою увагою. Аби прищепити інтерес до іноземної мови, педагоги вдаються до різноманітних хитрощів. Коли працюю зі своїми дітьми, намагаюся використовувати новітні технології, застосовувати онлайн-ресурси, навчаю їх мовних умінь і навичок за допомогою інформаційних технологій та вправ і таких завдань, які знаходжу в інтернет-ресурсах та на освітніх сайтах. Історія має багато білих плям, однак саме цей предмет відкриває ази у світ різноманітних знань, тому особливо цікавий. Вчитель сьогодні і вчитель історії, зокрема, має своєрідних 3 кити. Перший – це є психологія дитини. Другий – це ті інструментарії, які допомагають йому реалізувати ті особливості індивідуальні кожної дитини. І третє – це є замовлення суспільства і держави. Номінація «Захист вітчизни» вперше представлена на вчительському конкурсі. Не дивно, журі насамперед звертає увагу на любов вчителя до своєї професії. Тобто, якщо вчитель свою професію любить, і він себе сприймає, відчуває педагогом, і має якийсь генетичний, вроджений дар до навчання, це, мабуть, його головна запорука. Його успіху і всі фіналісти, які сьогодні продовжують свої змагання, вони, власне, є тими людьми, яким можна звати просто вчитель з великої букви. Четвірка сильніших тернопільських педагогів далі представить свої роботи у фіналі всеукраїнського конкурсу.